Представитель Социнтерна поддержал социал-демократическую партию и СПУ, и уже вскоре в Киеве будет создан комитет по координации всех левоцентристских партий Восточной Европы. Об этом в Харькове заявил Сергей Каплин. По его словам, путь социал-демократического и социалистического развития общества выбрали такие успешные страны, как Швеция, Норвегия, Франция и Германия. И такую же модель, уверен Каплин, можно и нужно реализовать в Украине. Ми виграли всі суди, ми підготували з'їзд, ми отримали підтримку міжнародної спільноти Социнтерна. Я офіційно заявляю, що Авакову і Киві на сьогоднішній день не вдалося і не вдасться зробити неймовірну аферу, суть якої заключалася в наступному. Спочатку посадити у крісло голови Соціалістичної партії України Києву, а потім Києва поступається цим кріслом Арсену Авакову.